Водіїв шумного транспорту покарають. Відповідно до законопроекту номер 9564 перевищення допустимого рівня шуму водіями при керуванні транспортним засобом на перший раз буде каратись адміністративним штрафом в розмірі 17 тисяч гривень. В разі повторного порушення протягом року штраф зростає до 34 тисяч гривень з можливим позбавленням права керування транспортом від 3 до 6 місяців. Пояснюється це тим, що під час воєнного стану такі звуки дуже схожі на звуки шахедів, а це відволікає ЗСУ та правоохоронні органи від виконання завдань. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.